Джо Джойс проти Жана Желея. Реванш двох надважкових боків, що пройшов у Лондоні. Боксери посперечалися за тимчасовий пояс чемпіона світу WBO, який дає можливість обов'язково претендувати на бій із Олександром Усиком. Як розгорнулася ця битва велетнів? Ставте лайк і погнали дивитися! Дуже обережний, майже безударний перший раунд. Хоча бійці знають один одного добре, але відразу нахрапом не йде ніхто. У випадку британця це цілком зрозуміло. Китайські флешбеки першої битви дають про себе знати. Цього разу Джозеф от зовсім не йде вперед. Свідомо віддає ініціативу китайцю і старається зустрічати того. Це зовсім не його стиль, однак така спроба мала місце. Врешті, суто гіпотетично, якщо засушити домашній бій, можливо, тобі віддадуть перемогу. Але сушити довго не доводиться. От уже перше влучання Желея дальньою плюхою змушують британця відповідати. Бійка набирає обертів. А вже за місяць будемо дивитися виставу від Тайсона Ф'юрі і Френсіса Нгану. Якщо хочете поставити на цей бій, залітайте за посиланням у закріпленому коментарі і робіть свої ставки на сайті наших партнерів компанії Favbet. Там буде ще й бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит. Проте не забувайте, що це для розваги, а не заробітку. У другому раунді китаєць кілька разів прекрасно війшов у суперника з трішки корявими хуками. Однак по голові британця вони зайшли, як діти в школу. Джойс джебить, але переважно в молоко. Як і в першому бою, китаєць більш влучний. Викидає небагато, але не завдає зайвих ударів. У Желея ліпший таймінг, він краще відчуває дії противника і вчасно видає свій дальній. Британець продовжує пропускати, ризикуючи знову багато отримати в те саме око, як це було в першому поєдинку. Дальній прямий китайської стіни – це реально руйнівний удар. Особливо, якщо немає гарної оборони. Джозеф іде вперед, моментами влучає по пузу, однак його удари занадто помітні. Китаєць як танк вистрілює дальнім прямим. Врешті Желей задовбався мудохатися з британцем і в останні секунди третього раунду видав ідеальний хук назустріч. До побачення, Джозефе! Забудьте про Усика! Цифри після бою – це тотальне знищення. Особливо не напружуючись, Біг Жанг більше половини ударів викинув до цілі. Джойс так і не виправив свої проблеми із захистом. Після бою Желей взяв мікрофон і запитав у публіки, чи хоче вона, аби він стулив пельку Тайсону Ф'юрі. Це взагалі якась дивина, адже цією перемогою китаєць затвердив себе у статусі обов'язкового претендента по лінії WBO, пояс якої належить Усику. Цікаве рішення китайця. Але чи хотіли б ви побачити бій між китайським боксером та Олександром Усиком? Напишіть у коментарях, чи варто організовувати такий поєдинок.